Так, тут у нас двоє. Тут у нас біженець. Ой, бо, яке бой, боязливе. Так. Це багатодітна мама. Це майбутня тушонка. Ну, цього можна. Ні, оцього можна. Буде на гриль пустити. Дивіться, які гарні. Мого любимчика вже з'їли. Це щось боягуз. О, звісно, боягуз, дивіться, як царапається. Анка, волось. Волось. Це коли ти один в сім'ї. Накачаний. Гарний. Ухожений, накормлений. Оце одногодка з тими, що я перед цим показував.